Справжня зима в Ужгороді. Рясні снігопади на початку тижня надали можливість містянам насолодитися красою природи, але додали клопотів комунальникам. Трактори, грейдери, дорожні машини виїхали розчищати дороги міста. Головні транспортні артерії міста розчищені, та от на тротуари містяни нарікають. Ні, дуже погано. Основні дороги почищені, от навіть набережна, ніби така центральна, але досить так погано йти. В тій частині більше. Ну і зараз топиться все, під вечір знову все буде в льоду. Жителі кажуть, тротуари не підсипані навіть на центральних вулицях міста. Ні, тротуари не почищені, на жаль. Ну, за пішоходним трохи почищено, а так ні. Ну, тут не почищено, бачу. Жалко, мабуть, солі. Тим часом синоптики розповідають, снігопади продовжаться. Рясні опади пройдуть на більшій території міста. Очікується мокрий сніг та сніг, а вдень значний переважно мокрий сніг та сніг. Випущено штурмове попередження на рахунок опадів значних. Також вночі та вранці місцями туман, протягом доби на дорогах ожеледиться. Температурний режим в межах вночі 5-10, на високогір'ї до 15 морозу. Чи впораються комунальники з додатковим сніговим навантаженням, покаже час. А от жителям варто подбати про власну безпеку, зокрема обравши зручне та неслизьке взуття. Ну а вже з 23 січня опади мають припинитися.